На розгляді виконкому Сумської міської ради більше 50 питань. Серед них проєкт рішення щодо нових тарифів на вивезення сміття з житлових будинків. У багатоповерхівках, які обслуговує ТОВ «Сервіс Ресурс», ціна складе 35 гривень. У приватному секторі – більше 39 гривень. По амусону був по багатоповерхівим будинкам 29,21, пропонується 33,92. По приватному сектору 29,70, пропонується 37,96. Норма накопичення по приватному сектору по деяким складовим відходів трошки більша, тому і ціна вже у них чуть-чуть більша, ніж багатоповерхові будинки. Рішення підтримують, як і підвищення тарифу на поводження із рослинними відходами для комунального підприємства «Паркінг». І на наступний рік їм виділяється 900 тисяч, ми врахували ці кошти і відмінізували їх від їхніх розрахунків. На сьогоднішній день вийшло у нас 62 гривні за метр кубічний за захоронення цих поводжень з відходами. Щоб ми постійно не дотувати їх з бюджету, щоб вони могли самостійно утримувати свій полігон. Сумський міський голова нагадує про важливість вирішення ще одного стратегічного питання – зберігання будівельних відходів. Ми з вами повинні в цьому році вирішити, в наступному році, хоча б краще, якби ми в цьому році вирішили ще питання складування будівельних відходів з відповідним сортуванням. Люди просто будують сьогодні, щось будують, щось ремонтують, і вони повинні знати, як ця процедура буде відбуватися і куди їм вивозити будівельні матеріали. Наостанок міський голова закликав підлеглих очистити центр міста від білбордів. Островок на вулиці Лужковій, Чебурашка. Ну немає в Україні такої реклами, три штуки, ми їх зараз вже Чебурашкою називаємо. Немає в Україні такого. На повороті на Харківську, п'ять як стояло, так і стоїть. Друзі, ще трошки і ваша робота буде визначена незадовільною. Також члени виконкому підтримали пакет рішень щодо затвердження лімітів на споживання енергоносіїв у цьому році. За матеріалами Сумської міської ради, Олексій Туча, Володимир Сурков, АТВ.